На неприємний запах в повітрі жителі Олешина стали скаржитися в соціальних мережах на вихідні. За цей час він поширився на обласний центр. Зокрема, екоактивіст-фасилітатор Європейського молодіжного водного парламенту Павло Везденецький публікує в себе на сторінці пост про запах свинячого гною в мікрорайоні Гречани на березі річки Південний Буг. Хмельничанин Роман Олексійович працює в Олешині. Каже, фермерське господарство щороку вносить добрива на поля. Було раніше, але не в такій кількості. Не так ярко було виражено цей запах. Жителька Олешина Тетяна Петляк говорить, вже 6 днів через різкий запах змушена зачиняти двері та вікна будинку і не випускає на вулицю дитину. Прийшла ввечері, то не то, що просмерділася, до хати зайшла і скидаю на веранді всі речі, бо смердить. Невозможно смердить. І аж дитина аж покашлює, вона не то, що вона хвора, а вона від цього запаху аж покашлює. Староста взагалі ні до чого не береться, хоча й в Фейсбуці Олешинська група для чого придумана. Староста Олешинського округу Валентина Базилюк говорить, така ситуація з неприємним запахом вийшла вперше за час її роботи. Каже, підприємство не встигло попередити її про внесення добрив на поля. Я думаю, що це невелика біда в цьому, щоб ми інколи могли і зціпили зуби і потерпіли. Це невелика біда і це не є біда. Це просто є негарні, такі несприятливі умови для людей. Начальник міського управління екології Олександр Луков говорить, причиною неприємного запаху стало неправильне внесення в землю органічних відходів. Я думаю, що вони все-таки при зберіганні і при вивозі порушили саму технологію. Органічні відходи мають певний технологічний процес, вони були практично сухими, тоді менше цього неприємного запаху. А на жаль, вони на поля виводили, вони були дуже вологі і від цього дуже різкий і неприємний запах. Директор агропідприємства «Ягер» Тоніс Чапко говорить, відходи були сухими, а на запах в повітрі вплинули погодні умови і поломка трактора, який за технологією мав закопати гній в землю. Проблема сталася з трактором. Він поїхав назад, бо сталася поломка. Це була моя помилка, бо ми далі продовжили розкидати гній. Трактор ремонтували до ночі. Інша причина – вчора пройшовся дощ, потім спека, стало парити, вітер туди пішов, і так всі проблеми на купу. Неприємний запах скоро зникне, каже директор, бо зараз трактори на полі закопують добрива. Фасилітатор Європейського молодіжного водного парламенту Павло Везденецький каже, рідкі відходи через особливості рельєфу Хмельниччини можуть забруднювати річку. Якщо підприємство вносить рідкий гній, а Поділля в нас все горбисте, то з дощами так чи інакше, з поверхневими виводами, ці сполуки азоту, цей гній потрапляють в пойми річок, тому що морфологія, природа така, що коли вода випадає на горбок, вона так чи інакше попадає далі в річку. Зараз на підприємстві працюють правоохоронні органи спільно з Держпродспоживслужбою. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель», що передбачає штраф до 200 неоподаткованих мінімумів. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельниччина.